Всім привіт, друзі! Сьогодні я починаю черговий влог. Хто ще на нас зайшов перший раз, потрапив. Ми сім'я Сачкових. Наш канал називається «Шумною сімейкою». Називається він на російській мові, так, тому що колись я починала його, і так вже вийшло, що на російській мові. Це для тих, в кого виникає питання, чому на російській мові. Так. Значить, зараз у нас карантин, всі в курсі, я думаю. І тепер ще цей тиждень ми трошки, ну так, трошки ерундою пострадали. Наступний тиждень вже ми беремося за голову. Я, значить, що роблю? Обклалася підручниками. Це у мене три учня. Сьомий клас у нас, ой, хто знає, четвертий клас у нас і другий клас у нас. Тому у нас три учня. Три класи, і мені тепер треба розробити, чим я буду з ними займатися під час карантину, як ми будемо працювати, щоб не відстати від нашої програми. От мене діти поклали мені всі книжки, показали, докуди вони вже, до якого місця вони вже пройшли, підручники. І я буду далі дивитися і складати їм, як ми будемо працювати, за яким планом. У мене відходить розеточка. Так, я вже от собі приготувала настільну лампу. Зараз я цим всім займусь. Я зараз вам покажу, що я вже зробила, що я вже розробила. Так, дивіться. Так от, що ми розробили? Вирішили, що карантин – це не привід нарушати звичний наш режим. Як ми до карантину, в якому режимі працювали, в тому ми вирішили працювати після карантину. Що, Саша, вивчила? А що? Так от, значить, дивіться, підйом у нас 8:00. Годинку я дала дітям для того, щоб вони привели себе в порядок, вмилися, позастеляли свої ліжка. Що там ще? Прибралися трошки те, що порозкидано в домі. І в 9:00 починаються заняття в школярів. У менших дітей я буду ними займатися. Старшим я буду давати завдання, періодично щось підглядати, підсказувати, контролювати. А менші будуть, можливо, якісь поділочки. В залежності від погоди в дворі, може, будемо гратися. Якщо погода така, як зараз, сніг, вон така холодрига, то й будемо сидіти в хаті. Далі, це у нас до часу дня. В час у нас обід, і всі лягають спати. Значить, крім Саші і Манасії, вони будуть займатися читанням вільним, все, що їм бажається, читати свою якусь художню літературу. І хто справ, і після обіду ще також десь потрібно нам викроїти годинку англійської мови. Ну так. Далі, тим, хто займається ще музичними інструментами, десь я тут забула написати, ми ще обсудили, потрібно позайматися на музичному інструменті. І, в принципі, до 8 вечора у нас вільний час, там вечеря десь буде. О 8 годині ми читаємо Біблію, ділимося прочитаним своїми враженнями. О 21:00 ми лягаємо спати. І це те, що ми написали, 8 самостійне читання Біблії, 15 хвилин, щодня в кожного має бути в день. Отакий план ми розробили. Далі десь тут ще зараз я гляну, на якійсь тут у мене ще сторінці. Я розписала. Так, ось так я обдивилась зараз свій блокнот. Ось як я розробила трошки, 5 днів в тиждень ми будемо вчитися. Отак я для Манасії розробила дні. Щодня йому потрібно пройти біологію, історію України, всесвітню історію, основи здоров'я. Це те, що в обов'язковому порядку ми написали. Далі я буду, зараз я ще посижу, розроблю, які це я розписала, хто докуди дійшов у підручнику, щоб дивитися, які там теми у них позалишалися. Тому що, як виявилося, календарне планування в інтернеті якось знайти проблематично. Там відкривається, там не відкривається, там така сторінка не існує, якось це все складно, тому я буду просто по підручниках. Я думаю, в підручниках прекрасно видно, яку тему треба опрацювати ще. Ну, ось так. От я зараз це все гарненько порозписую їм, щоб вже не затягувати час. Покажу потім, що в мене вийшло. Угу. Так, все? Ви готові? Так. Так, Манасія. Значить, дивись, українська мова, там вивчить правила, розібрати там в тебе ці
Дві прикметники сьогодні – пасивні і активні. Там розібрати тему по підручнику, вивчити правила всі, урок послухати, я, там він самий перший я тобі кидала, по-моєму. І тут письмові вправи зробити. А? Лучше пойму. В смислі? Як послухати? Чи що? Да, якщо другий раз тебе проходить. А, ти вже, ви вже проходили її? Да, в школі. Ну, я ще раз прийду, бо я... Ну, послухаєш ще раз тоді. Значить, і вправи там я тобі виписала, які зробити, і розібрати вправу там, я написала, от яку усно розібрати. Там побачиш, якщо вдруг що, то приходь, я ж вдома. Англійську опять прийдеш до мене. Хімія, ти послухав, дослухай, параграф 31 прочитати, хорошо? Не тряси, будь ласка, стіл. І на сторінці 148 дати відповідь на запитання після параграфа. На усі? Так, да, розібрати. Не письмово, 148? Просто... Ну, тут написано, так. Да. Історія України, параграф 13, ти вже почитав, але там ще, будь ласка, після параграфа на сторінці 99 дати відповіді на запитання, перевірити себе. І подивись, там є на 96-й сторінці робота з картою по цьому параграфу, по Київській Русі. Поняв? Подивишся. Зарубіжна література Артур Конан Дойл у тебе йде на сторінці 199. Ти читав Шерлока Холмса, я так розумію, повну версію. Пригадаєш. Ну, не всього Шерлока Холмса. Подивишся там всього, скорочено. Всього. Почитаєш те, що хоча б скорочено є в підручнику. От. І ну, подивишся, я, смотря коли закінчиш, бо я там хотіла, щоб ти ще мені розказав по характерах Шерлока Холмса і доктора Ватсона, але то вже якщо в фільмі. Держи, це твоє. Так, Саша, твої підручники знизу. По-моєму, оце. У мене сьогодні 5, мама, уроків, а ти мені поклала 4. Так, Саша. Це твої підручники на сьогодні. Математика, Саш, у тебе іде там множення на розрядні числа. Ділення вже. Ой, ділення. Підожди, це вчора було множення, да. Значить сьогодні ділення. Я тобі теж урок тут знайшла, щоб ти послухала по діленню. Далі. На 130, так, це 138 сторінка і йдуть вправи. Я тут тобі просто, ти слухаєш урок і робиш вправи. Там немає ніякої інформації в підручнику. Англійська, прийдеш до мене, будемо сьогодні вже працювати. Ти вчора повиучувала слова, які я тобі сказала? Подоучувала? Опозит. Це не про. Next to. Оці всі. Про місце знаходження. Подоучувала? Саш, не смішно, по-моєму. Уже працювати пора. Я жду, що ти слова вивчиш. Далі. Коротше, прийдеш з англійською. Українська мова. Українська мова, теж я тобі тут знайшла, щоб ти урок послухала, там, що це у тебе, я там сьогодні дивилась, яка це там тема? Чого? Української мови, зараз. Давай я посередку. А спори мені сьогодні по-українськи надо вивчити правило, спори? Часи дієслова, змінювання дієслів за часами і числами. За часами і числами. От оце подивишся, в телефоні подивишся, тут коротюсенький урок, тут взагалі малюсенький, там на 2 минутки. Бо тут це якби узагальнююча тема, тут не йде ще поки розбір кожного часу окремо. Тут як узагальнююче про часи дієслова просто. Які є часи, на які питання вони відповідають, тут узагальнююче. Але у підручнику хорошо розберешся. От, але у підручнику дуже хорошо розберешся, подивишся, які на які запитання відповідають, оце все розберешся, які закінчення, коли зміняться дієслово. Якщо вдруг що, підходь. І тут я тобі написала, які письмові вправи зробити. Там 3 вправи, але вони такі великі. Ой, дай мені ту гейзерку, я її розкручу. Далі, по основах здоров'я, там параграф прочитати, нічого такого особливого. Далі, по природі там більше, там 47-й параграф, почитати, зустріч 47-ма там, і на сторінці 140-ї відповісти на запитання, усно, але відповісти, а не якщо не письмово, значить тако, фіглі-міглі, поняла? Держи, твої підручники. А тут завжди це радіосне здоров'я, не надо? А на що воно тобі? Не надо. Оля,
Оля з математики, там просто йдемо по порядку. Я тобі виписала номера, які тобі зробити. Українська мова, сторінка 95. Там у тебе починається тема текст. Да. Я це знаю. Так я от. Тобі, Оля, треба прочитати взагалі, що таке текст. Я вже добре. Трохи знаю. Хорошо, почитаєш ще. У нас читання тоді було. От. Почитаєш про текст, там на сторінці 95. Так, і зробиш письмово дві вправи. Там вправи великі, там і списати, і придумати самий текст, там тобі дають назву, там вправі 243 є дві назви, які тобі дають. Вибираєш одну, і до цієї назви, заголовка цього, придумуєш текст. Тобто там є два варіанти заголовків, ти вибираєш якийсь один. Зрозуміло? Так. І письмово зробиш номер 4 і номер 5. Давай, який номер 4? Давай я покажу. Читання це, да? У нас. Я же, кстати, вчора номер 5 робила. Ні, дивися, вот. Сторінка 122. Вот, значить, дивися, почитаєш, от, ну, таке чуть-чуть почитаєш, розглянеш картину, бачиш, подумаєш, от, які кольори в ній переважають, чому, яку пору року відтворив художник на полотні, теж подумаєш. Схочеш, прийдеш мені, це розкажеш, ну, даси відповідь на ці запитання. І от, Ростик, зараз будемо снідати. П'яте. П'яте. Ідеї для письменників, Оля. Складіть за планом усний твір про весну. В тебе є план. Я його запишу. І тобі по плану скласти усний твір. Може, ти, кстати, робила у школі. Ну, от зробиш. Да, от ще зробиш. І от іще я тобі тут. Де це воно? Де тут тих два заголовки, що я бачила? Письмово номер 4, а номер 5. От іще зробиш. Доберіть прикметники до слова весна. Наприклад, сонячна, запашна і т.д. і т.п. Доберіть прикметники до слова весна. Оце зробиш письмово. Так. А в смислі як це? Ну от весна яка? От подумаєш, яка весна. І напишеш. Іменно саме прикметниками. Зрозуміла? Угу. Так. І все? Те, що я тобі... Все. Якщо буде сильно велике бажання, можеш вивчити віршик. Все. Англійська прийдеш. Мене англійська даєш вже. Ну, я зараз буду хлопців кормити. Начни з чого, другого. Хорошо? Ладно. Держи твій список. Будь ласка, списки не викидайте, щоб мені на следующий раз бачити, що ми пройшли. Манасія! Ой, Саша! Я оставила. Іди забери свій список. Учишся? Прийшла перевірити, як ти учишся. Так, от так учиться. Сьомий клас. Це у нас кабінет для сьомого класу. Кабінет? Да. Так от. Зараз ми займаємося українською мовою. Так, пішли заглянемо в четвертий клас. Четвертий клас у нас учиться от тут з настольною лампою. Тобі настольна лампа не світить в очі, дорогая? На стіл повинна світити, а не тобі в очі лупить. Ну, так. Ну, я тобі чесно говорю, я дозайшла, мені аж в очі воно сліпить. Саш! Ні. І тобі так же само, мені опусти. На стіл опусти, ну ти що? Значить, оце у нас тут четвертий клас. Я вже зробила сьогодні. Три номери, четвертий роблю. На телефоні що світиться? Вот. А, ділення на розрядні числа, хорошо. Так, і пішли ще глянемо, як у нас тут, як у нас другий клас учиться. Мені все чешиться. Так, а це у нас другий клас. Тут учиться. Я вже дороги математику мала. Мені осталось тільки оце робити. Угу. Молодець. Займайся. Мама,
А я сохраняю собі оці листочки. Сохраняй їх, я буду розписувати на завтра, щоб я бачила. Я зараз тобі покажу вчорашній листочок. Я його і сюди, і сюди. Угу, хорошо. Це вчорашні Оліні. Завдання на вчора були. Такі. Все, я пішла далі. Ми там миємо посуду. Мама, я зараз зароблю математику, і я буду віддихати. Хорошо. Зарядочку чуть-чуть зробиш, розумнешся. Все, займайся. Тут ми йдемо з дівчатами зараз по водичку знову. У нас знак упав перед переїздом залізничним, упав знак. Може, хто не бачив з відповідальних осіб, то він лежить, він упав. Угу. Все, ми прийшли вже. От це так тільки через переїзд ми перейшли, чуть-чуть звернули. І от ми тут. Вон, дивіться, як там скрізь все вигоріло. От дивіться, оце все, от, якраз вдоль залізничної колії, оце все якраз вигорівше. Воно. Набираєте? Не тащи туди Люсю, не треба туди Люсю, щоб вона... Не треба. Зараз на дутлиця холодної води, виходь з нею звідти. Люсю сюди не хоче, вона боїться. Тут, давай я покажу, як тут у нас водичка тече. Воно вода набирає гарненько, бистренько тече водичка, да. Ну, взяли одну баклажку тільки, того що... Реально? Витащиш сама? Давай я. А ти закручуєш зразу? Дальше я. Того що... Тільки в рюкзак одна баклажка поміщається. Закривайся ж обратно. Давай, Люся. Зачем закривати зразу? Вона так, дивися, якщо закрити, да? Так. Чужий подож, да, зараз. Хай, зараз не помиться. Ну і все, закрила. Да воно тоді було дуже багато води. Все, закривай, закривай, наже, щоб вода витікала, Саш. Яка вона важка. Які важкі ці. Ну так, крепко натягуй так, ага, все. Держи, Люсі, я беру рюкзака. Ні, ну я її вже буду нести. Люсю. Договаритися. Ось така ялинка тут красива, кстати, гляньте, яка красива ялинка росте. Для Нового року буде. Не треба для Нового року. Вже вон вокруг лісу валяються ялинки, які з Нового року. Люди попразнували і повикидали. А ми не викидаємо, ми думаємо, ставляємо на сільший рік. Ну, бо в нас штучна, спеціально через то у нас і штучна. Щоб не... Ну, штучна це... Яку люди зробили. Це щоб не викидати, не переводить ліс при цьому всьому. Маєш, так погода щось помінялась. Вон яке небо яке. Страшно. А якщо мене заберуть ці тучі на небо? А це тут люди біля джерела зробили таку свалку. Дуже сумно, що ці стойопери плюють в ту криницю. Де їм доведеться ще напитися? Людське свинство не має меж. І це дуже і дуже сумно. Дуже і дуже. Ну не поїзд. Ми кожен раз, як ми йдемо, кожен раз поїзд їде. Що? Мама, вже ближче підійде. Ні, стоїмо тут. Ну, пошли чуть-чуть ближче. Попросила я дівчат, щоб мені зварили каву. І вони взяли, зварили в різних гейзерках і зробили по-разному. Принесли мені пробувати, чия вкусніша. Ну, давайте. На мені попробуй. Оце ві всі гейзерці. От мене і ще остався в гейзерці. Угу. Я тебе. Держи. Так тільки чесно кажи. Так, хто там б'ється?
Стать, хочеш попробувати каву? Не хочу. Да. Мені обидві вкусні, але Оліна чуть-чуть крепче на вкус. Ти більше кави сипала? Я не сипала. Оля, хто більше кави сипав? Я трошки. А ти? Я дуже більше ще капелечка. А молока? Може, ти більше молока налила? Я більше молока налила. Мама! Не знаю, твоя більш крепча кава. Мама! Я дуже багато молока налила. Ой, та що ж мені? Ну, занось свою Манасі, я буду цюпити. Вона! Вони обидві вкусні, ніяк, ні, от абсолютно обидві практично однакові, серйозно. Що ви робите? Так, ти що робиш, мені оце більше інтересно. А що я роблю, мені інтересно? Ти масаж папі робиш? Класичний? Так. Папа, присвісти мені даш щемку. Папа, дивись. Стасик, і ти робиш папі масаж? Так. Да. Пап, а я що роблю? Ой, ти козявки їсиш. Ні, я тільки не знаю. Люся, а ти що там стоїш і ждеш? Надіюсь, ти її тими руками сімками не кормиш? Кормиш. А, типа ти так кормиш? Мама. Так, народ, ми, я ходила трохи в магазин за покупками. От. Значить, що я хочу сказати паралельно, коли я буду зараз це все розпаковувати. Дуже неприємно, звісно, що люди, ну от у мене Саша їздить на роботу, скажімо, да? Ну от хто залишився без роботи, без зарплати, без, ну в мене теж якби доходи зменшились, звичайно, тому що уроки англійської мови зменшилися. Я, ну, індивідуально, я не займаюся вже з дітьми, тільки онлайн уроки. Не, ну, не всім це підходить, скажімо так, через то. Ну от коли в такий момент, замість того, щоб підтримати зі сторони, я не знаю, якоїсь сторони, починають підніматися ціни, це, звісно, жесть, як неприємно. Зараз я розкажу, що по чому. Так, купили ми яєць в двох різних магазинах. В одному магазині по 16, але вони чуть-чуть крупніші, а в одному магазині по 14,50, але вони чуть-чуть дешевші. Ой, чуть-чуть менші. Потім купили кілограм фаршу, такого чоботурка, він 40, по-моєму, по 49 гривень за кіло. Купила муки на розв'яз. Муки на розв'яз купила 3 кілограми, вона по 9,80, ну, вважайте, по 10 гривень, я купила 3 кілограми муки. Потім купила дрожжі, дві пачечки, обичних не було, цих сирих, я купила сухі. Потім купила одну таку двохлітрову олію, олія двохлітрова, 55 гривень. Купила 2 пакети молока, от, і купила от такого печення дітям. Такого Прометей чи як воно зветься? Ну, в общем, щось таке. Так, і ще там рюкзаку теж. А, Наполеон, точно. Я пам'ятаю, що якийсь. Доставать? Так, да, давай доставай сюди нам теж. Так, бумага. Олія. А ця олія, скільки це вона стоїть? Не пам'ятаю. 29 чи 28. Так, два мусорних пакета. Таких зав'язочка. Ми гречку купили. Гречка 29,50. Треба буде завтра ще сходити купити. Ще одна туалетна бумага. Так, біжи, що папа там зве. Отака мука. Я спочатку просто цю взяла. Я не пам'ятаю, то лі 24 гривні, то лі що. От фасована от така мука. Там що це ще там? Папа! От, собственно, і брильянтова цибуля по 17,50. Не знаю, я удивляюсь. Ладно, якби там ще це був якийсь новий урожай чи щось тому подобне. Но коли старий урожай піднімається в два рази в ціні, це мені непонятно. Моркву купили ще. Морква, кстати, в таку саму цену, в принципі, морква не подорожчала, по 8 гривень, по-моєму, я моркву взяла. Так, і ще щось тут у рюкзаку, у мене щось ще є тут. А, ще один пакет молока і пачка овсянки. Коротше, я вже все згрузила вам купою перед екраном. Зараз ми це все будемо розкладати.
Це вже сьогодні ми все, тут в рюкзаку. Мама, а що? Короче, оце таке ми купили, і скажімо так, давайте будемо відкровенними. Тут особо нема на що дивитися, да? Ну, мука трошки, олія. Білі яйця? Яйця, да. Тобто, і оце тут, мені чесно, от, це на 500 гривень. От тут є на що дивитися. От. Коротше говоря, отакі діла. От такі справи. Будемо ми зараз це все розкладати. Ставте, дівчата, олію. А де печеньки? Печеньки? Десь отут в пакеті. Ну, в цьому пакеті. Покажи ще печеньки. Я вже показала печеньки. На ставимо. А покажеш нам печеньки? Я всього покажу, потім заховаю. Артур, став, будь ласка, бумагу вон на полочку. Зразу. Так, мусорні пакети зразу кладіть. Бо вже у нас пакети були закінчились, ми вже стелили все, що було в хаті. Дивіться, що в мене, які в мене пальці. Цибулю в холодильник, будь ласка. Дивіться, які в мене пальці. Морку, цибулю в холодильник забирайте.